Український нейрохірург винайшов пристрій, який рятує пацієнтів з аневризмами. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозку від розриву і може стати альтернативою ризикованій операції. Докладніше про винахід розкаже Ольга Клюєва. Вот это, собственно, и есть эта микроспираль. Эта микроспираль разработана нами. Это совершенно оригинальный продукт, который имеет преимущество над аналогами. Это устройство крайне мобильно и очень мягко действует. На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад 10 років. Ми навіть не думали, що ми зможемо зробити щось подобне. Ми в процесі оказалось, що ми зробили устройство, ми впевнені, яке має преимущество над тим, яке сьогодні є золотим стандартом в медицині, в нейрохірургії. Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів. Головна ж ціль створення цього устройства дійсно була ціна. Що на самом деле ми живемо в дуже хорошій, але не багатій країні. Нещодавно Олег Нечепорух запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в Центрі ендоваскулярної нейрохірургії. Они не просто сохраняют жизнь, они спасают человека. Позволяют обезвредить эту аневризму, которая явилась причиной кровоизлияния инсульта, и предотвратить его. То, что он разработал их, это действительно такой, ну, прорыв, скажем так, в этой сфере. И довольно сложный путь, наверное, от гениального создателя, скажем так, к клиническому широкому применению в практике. Это нужно понимать. Щоб рятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів, він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».